У команді президента США нова стратегія захисту. Білий Дім просто відмовився співпрацювати з Конгресом щодо імпічменту Трампа. У Капітолії це вже назвали беззаконням і зрадою демократії. Як усе розвиватиметься далі? У Вашингтоні у цьому розбирався Дмитро Онопченко. У Білому домі довго шукали стратегію, як ефективніше діяти в умовах, коли конгресмени готують імпічмент. І ухвалили несподіване рішення. Взагалі відмовитися від співпраці з демократами. Не відповідати на запити, не надавати документи у зв'язку з тим, що сам імпічмент начебто політично вмотивований. Прес-секретар Білого дому Стефані Грішем розповсюдила заяву, в якій йдеться. Демократи в Конгресі переслідують суто політичні цілі, намагаються вплинути на підсумки президентських виборів 2020 року. Тому в цьому, цитую, політичному театрі органи виконавчої влади брати участі не будуть. Такого в історії країни ще не було. Конгрес не звик, щоб йому відмовляли, та ще й так жорстко. Спікер Нижньої палати Ненсі Пелосі шокована, вважає, що таке рішення Трампа загрожує тепер вже національній безпеці. І розповсюдила заяву, назвавши це спробою приховати зраду демократії. Президент намагається запровадити беззаконня. Лист Білого Дому – це одна з останніх спроб приховати зраду демократії, показати, що президент стоїть над законом. Пане президенте, ви не вище закону. Вас притягнуть до відповідальності. Трохи пізніше в Білому домі все ж пояснили пресі, як саме будуть діяти. Виявилося, оскільки вважають саму процедуру незаконною, відмовляються ходити навіть на засідання конгресових комітетів за повістками. І всім чиновникам заборонять. А ще не надаватимуть Палаті представників жодних документів, що стосуються обставин розмови Трампа і Зеленського. І на фоні того, що відбувається, все більше американців підтримують імпічмент Трампа. У всякому разі про це свідчать дані свіжих соцопитувань, які спільно замовили газета Wall Street Journal і телекомпанія ABC. 55% опитаних сказали соціологам, що підтримують дії демократів щодо відсторонення Трампа від влади. При цьому 24% з них вважають, що вже достатньо підстав для імпічменту. 39% жителів країни кажуть, Конгрес не повинен втручатися, імпічмент не потрібен. Мовляв, американці самі на виборах через рік мають визначитися, залишатися Трампу при владі чи ні. При цьому громадська думка змінюється залежно від фактів, які з'являються в пресі. І один з них здатний багато чого змінити, якщо з'являться докази. Преса з'ясувала, автор першої скарги на Трампа, його особу, як раніше тримають в секреті, нібито пов'язаний з одним із кандидатів в президенти США від демократів. Але з ким саме, поки загадка. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».